Чи отримували ви особисто погрози? Думаю, що це була атака по нашому настрою, по нашому духу, нашого міста. Всіх нас об'єднує любов до нашої Миколаївщини. Дуже багато зробили люди з області, з маленьких сіл, зі всіх ТРО. Нас дідусь рушницею з двоствольною взяв у балон трьох окупантів. У нас найкращі поля. Дивіться. Ті люди, які працюють на землі, їх ніщо не зупинить, щоб працювати. Всім привіт! Це «Україна на зв'язку», спецпроект телеканалу ICTV. Мене звати Оксана Гуцайт, і відтепер я буду розмовляти з тими, хто щодня наближає нас до перемоги. І сьогодні мій гість – людина, яка має найпотужнішу зброю проти ворога – це розум, спокій та оптимізм. Голова Миколаївської облдержадміністрації Віталій Кін. Доброго дня, пане Віталію! Доброго дня, всіх вітаю! Якщо раніше ми забували слово «Кім» в Google, то видавалось там «Кім Кардашян» чи там, ну, що завгодно, але не ви. Зараз, коли я забуваю «Кім», то я одразу бачу вашу усмішку. Як ви відноситеся до цієї раптової такої популярності? Давайте так, я завжди був популярний, але не в такому широкому колі. Давайте будемо так про це думати. Ну, нема часу, щоб оцінити цей вплив. Як то казав мій покійний батько, що гроші, влада, там слава людей не портять. Вони показують, який ти насправді є. Нічого не змінилося, не впливається на мої рішення, і це мій стиль управління. Ми вже майже 2 місяці так знаходимося в стані оборони нашої країни. Давайте трошки відмотаємо назад. Ви пам'ятаєте, що саме ви робили оці в перші секунди, в перші хвилини війни? Звісно, читав положення про військові адміністрації. Як людина, не як голова облдержадміністрації, а як людина. Дивіться, діти, родина, вони були в той час, там, другий день на морі, і вони не повернулися, вони там залишаються відпочивати. Тому з цим проблеми не було. Тривожну валізку збирали чи не встигали? Та ні, нічого не встигали. Тривожна валізка – це банківська карта і, скажіть мені, і документи. Паспорт і собака, якщо є. В мене була тривожна валізка, це паспорт, банківська карта і собака. Пане Віталію, ну вже відкрились карти, всі наші жінки вже плачуть, тому що ви не можете бути наступним героєм шоу «Холостяк», дружина, діти. Скажіть, будь ласка, от які слова як батька про війну вразили вас найбільше, ваших дітей? Скажу. Ну, старші так-так, а малий, коли побачив десь у новинах розбомблене будівлю ОДА, він там майже заплакав, йому 5 років, і стримався, і каже: «Мама, більше не показуй мені ці новини, мені дуже шкода, що у папи нема роботи». Ну, він по-іншому сприймає це, а це мені так воно зачепило. Чи не думаєте ви, що це було саме на вас спланована атака, щоб знищити вас? Дивіться, я думаю, що це була атака по нашому настрою, по нашому духу, нашого міста. А чи залякати, чи по мене, чи зруйнувати, це з частин все складається, тому що на певний час, там на короткий, на день, на два, тобто була дезорієнтація, ми збирали колектив, було багато жертв, і я вважаю, що це був удар по бойовому духу. Слухайте, ну, якщо ми заговорили вже про дух миколаївців, що дає сили миколаївцям бути настільки сильними, щоб стримувати навалу цю російську? Ну, по-перше, ми місто корабелів, так? У нас не тільки місто, це область. Дуже багато зробили люди з області, з маленьких сіл, зі всіх ТРО. Вознесенськ, Южноукраїнськ, Баштанка, вони відіграли дуже велику роль, тому що Миколаїв – це була одна з точок, бо вони йшли там, аж до Вознесенська, і Вознесенськ відбився також. Це кінцева точка була прориву Вознесенськ, далі їх не пустили. Тому всі нас об'єднує любов до нашої Миколаївщини. Ми її не хочемо нікуди віддавати, там, кожен по своїм причинам. Там у кого собака, у кого діти, у кого земля, там, але це все наше, і ніхто там не збирався нічим ділитись з руським окупантом.
Слухайте, а чи були у вас приклади такі, які вас найбільше вразили людського героїзму? Ну, для мене найгарніший приклад героїзму – це Херсон, який голими руками відстоював свою свободу. Дуже багато. Ну, у нас ТРО з патрульною поліцією відбивала першу навалу танкам, там, ручних гранатометів. У нас там мисливці, якщо кажуть, я про військових не можу розповідати, давайте так, відразу. Я буду казати про те, що можна там трохи. Бо героїв військових було дуже багато. І є. У нас там люди на машинах забирали техніку гусеничну у ворогів, там підходили з кулеметом. У нас дідусь рушницею з двоствольною взяв у балон трьох окупантів. Тобто в нього постріла було два, але він взяв трьох окупантів. І я можу дуже продовжувати. У мене дуже багато відео щодо цього, як це відбувалося. Там гранатою закидували панцир, жгли там, йшли там 5 кілометрів за керосином, щоб підпалити там когось вночі. Снайпери працювали, ті, які мисливці, снайпери працювали там по 24 години, не вилазили там від посадки, аби тільки не давати комусь там пройти. Ну, дуже багато можу розповідати, як наші люди відстоювали Миколаївщину. Пане Віталію, розкажіть нам, будь ласка, про цю історію, про тигр. Да, ми бачили віджатий тигр, але розкажіть, що можливо, як це взагалі було? Баштанське ТРО. Разом з військовими підбило його трохи, там постріляли. Вони розбіглися. Потім його привезли сюди разом з тим, що позбирали. Його там відремонтували і поставили на службу патрульну поліцію. В них багато що вже є у патрульній поліції. Це вже частини там спецпідрозділу дійсно військові. І не буду розгортати, але у нас, як то кажуть, дуже сильна зараз патрульна поліція і може надавати не тільки порушникам на автомобілях, а в принципі всіх порушників навіть у повітрі можу надавати. Я не дуже розуміюся на зброї, але так я дивлячись за вашим лівим плечем, то я так розумію, що ви теж можете не тільки словом і оптимізмом захищати Україну, а ви маєте так і те, чим захищати. У мене багато одиниць зброї, я мисливець сам по собі, з ним можу вправлятися, але мені дещо забороняють тут робити, що я хочу робити, і кажуть, що робити, що я повинен робити. Тому ми кожен маємо займатися своєю справою. Чи отримували ви особисто погрози? В телефоні, в меседжі? Да. Ставитись до цього спокійно? Да. Та чого, мені все життя погрожує. Пане Віталію, чуєте нас? Чути? Так. Які саме це були погрози? Та я там не пам'ятаю, там ми прийдемо, заберемо все шасе, та я їх всіх вимкнув, та й все. А це від росіян? А я не знаю, я в них не питав. Скажіть, будь ласка, на початку квітня ви казали, що війна з Росією може закінчитися мирною угодою. Чи змінилися зараз ваші думки? Ну, взагалі, будь-яка війна завершується чи підписанням капітуляції, чи мирною угодою. Лише два варіанти. У нас нема варіанту підписання капітуляції, тому буде мирна угода. Скажіть, зараз росіяни змінили свою риторику. Спочатку вони йшли рятувати всіх, а зараз вони вже хочуть дебандеризацію, денацифікацію. Ну, дивіться, я вважаю, що це взагалі не варто обговорювати, що вони кажуть, бо це не має жодного стосунку до сенсу. До здорового глузду, риторика в них змінюється, вони починають все розуміти. Є проблема в тим, що з людиною, яка приймає там рішення. Ви Путіна хворим не вважаєте. Поясніть чому. Ну, тому що мені здається, здорова людина не може робити те, що вона робить. Я казав, що не вважаю його дурним. І там зі здоров'ям, так бачить, не дуже гарно в нього. Він не може по своїй суті, коли пропрацював багато років на цій посаді, бути там нерозумним. Це він розуміє, але переважає, мабуть, власні амбіції, логіку чи інтереси держави, бо це погано. Тому там коментувати я це так не дуже хочу, але це є проблема основна, як я вважаю. Там рішення, яке приймає зараз одна людина замість там 146 мільйонів громадян своєї країни. Скажіть, будь ласка, чи виходите ви на зв'язок з російськими ЗМІ? Я думаю, що до вас звертаються і дуже багато.
Так, Навальний, ну, це опозиційні ЗМІ, які щось про щось думають, ну, і доносять інформацію до росіян, ті, які не підтримують війну. Ну, там такі є. І багато, насамперед, тому що там зомбовані теж є, але є ті, які не підтримують війну, і кожного дня їх стає більше. Вони хочуть чути, що відбувається, і від тих людей, хто не російський пропагандист, вони хочуть чути інформацію. Слухайте, ну, але вже і російські пропагандисти, Соловйов, зокрема, вони вже теж трошки змінили свою риторику. Ви думаєте, це вони вже розуміють, що вони програють, чи це якась хитра гра, чи чому так сталося? Ну, дивіться, вони ж професійно свою роботу. Навіть якщо вони все розуміють самі, в них є завдання щось робити. І зараз вони зосереджені на перемикання уваги. Зараз вони забули, що було 24 лютого, зараз вони забули всі поразки, вони концентруються на майбутніх досягнених якихось перемог. Намагаються утримати увагу телеглядача, тому що їх мета не доносити інформації, їх мета шоу для електората Путіна продавати. Тобто їм треба тримати увагу на якихось моментах. І їм щодня все важче і важче ці моменти шукати. Ну, а оце останнє повідомлення Міноборони, яке вони сказали, що вже відкрито, що вони хочуть оцей південний коридор до Придністров'я. Ну, наскільки ви вважаєте, вони зараз до цього йдуть? Миколаїв – одна з областей, яка, да, буде стояти в них на шляху. Як буде поводити себе Миколаїв? Як тримати себе? Ну, дві частини цього є. Перше, всі ми, ну, не всі, багато з нас народилися в Радянському Союзі. Багато з нас пам'ятають, якщо влада російська каже, що все добре в банку, треба йти знімати гроші. Якщо влада каже, що спічки будуть, треба їх купляти. То я до цього відношуся, якщо кажуть, що будуть нападати, значить не будуть. Тому що це вони не мають про наміри свої казати, вони мають про результати доповідати. Це перша частина. Друга частина – те, що, ну, відволікати, ну, вони зараз гатять, вони збільшать свою якусь присутність тут, але ці плани в них існували і раніше. І раніше передумов і можливостей в них було більше. Тому зараз шанси того, що вони хотіли зробити і так, набагато менше. Тому ми розраховуємо на нашу ВСУ, ми допомагаємо. ВСУ зараз дуже професійно, орки це розуміють і намагаються там перебудувати, щось зробити, там думати, але час працює на нас. Ви зараз знаходитесь там десь в полях. Ми всі бачили кадри Запорізької ОДА, там, де вже почалася посівна, де посівна йде в броніках і в шоломах. Що взагалі в Миколаєві? Посівна розпочалася? Ну, звісно, розпочалася посівна. Я вам покажу. У нас найкращі поля. Дивіться. О, да. Так. Тут розміновано і посаджено. І дуже багато території в області заміновано для посівної, для всього. Дуже багато приходиться розміновувати. Так, дуже багато розміновується і дуже багато роботи ще попереду. Третина території точно. Там, де можемо, там взагалі працюємо. І взагалі ті люди, які працюють на землі, їх ніщо не зупинить, щоб працювати. Тил допомагає нашій передовій нас захищати і робити все, щоб життя і далі тривало. Що зробите, скажіть, коли прийдете додому вперше після війни, коли вже буде наша перемога? Припустимо, я коли приїду додому, я, мені здається, лягу на підлогу, буду лежати дивлячись в стелю, а потім піду цілувати диванчики, сходи і все інше. Дивіться, ну по-перше, я ж нікуди не від'їжджав, я тут додому навідуюся, це перше. Друге, друзів я теж бачу кожного дня, і ми збираємося, тому що вся команда залишилася, куми, всі, тут всі працюють. В мене нічого не змінилося, але тільки є війна, так, і проблеми там з тим, що вбивають наших людей. Нема такого, що я хочу зробити, хочу на море, але не можу поїхати, бо зайнят. Хочу, так, точно, я хочу на море. У нас дуже багато підписників в нашому каналі, зараз на зв'язку майже вся Україна. Що би хотіли сказати українцям? Бажаю всім українцям миру, нашої перемоги і якнайшвидше. Ми вам дуже дякуємо, ми бажаємо миру так всім нам, дякуємо вам за розмову і будьте дякую. Нашим заспокійливими надалі. Добре, добре буде, на все добре. Дякуємо, до побачення.
Віримо, що Україна – це країна незламних. За нами правда та майбутнє. Це була Україна на зв'язку. З нами був Віталій Кім. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пам'ятайте, що життя обов'язково переможе окупацію.